так не нагадує своїм зовнішнім виглядом лева, як маленький Леон Бішон. Він має довгу шерсть, маленьку пухнасту мордочку з круглими темними оченятами і висячими вухами. А на кінчику хвоста Леона Бішон зазвичай пасма, як у короля звірів. Песики цієї породи в своєму характері мають дещо від лева. Вони відрізняються гордістю, сміливістю і готові захищати свого господаря від незнайомців. Дуже прив'язуються до членів родини, в якій живуть, і люблять бавитися з маленькими діточками. Леон Бішон – енергійна, грайлива собака, з якою потрібно постійно бавитися, тому під час прогулянок повільно пройтися з ним не вийде.